то, щоб вони одночасно баланс треба дати між покриттям матеріалу і кількістю тих тестів, часу на їх використання. Бо студент просто технічно не зможе перездати цей тест. А для цього треба, щоб була розвинута база запитань. Раз. По-друге, розбиття розумне на категорії. По-третє, розбиття навчального матеріалу на модулі, в межах змістовних модулів. Це треба обдумувати і програму треба модифікувати відповідно того, як ви збираєтесь опитувати студентів. Все між собою зв'язано. Отак виглядає їхній інструмент оцінювання результатів якості. Тут теж, мені здається, забагато параметрів на одній діаграмці. Але з іншого боку, ці параметри, їх дійсно забагато. Тут можна робити вибірки по всьому. Хто дав правильні питання на конкретне це запитання? Який відсоток дав правильні питання на запитання з цієї теми, з цього підпункту? Коли, на який часовий проміжок студенти давали на це питання правильне, коли неправильно відповідь? Тут дуже багато функцій закладено. Деякі хотілося би мати, які конкретно треба обговорити разом. Оце відповідний інструмент в нас, в тутері. Тут теж є можливість дивитися, на яке з запитань студенти давали правильні чи неправильні відповіді. Ну, правда, тут є невеличкий мінус. Ви мусите дивитися, так тут підібрано. Або ви робите тести з одного запитання, або ви дивитеся всі запитання в конкретному тесті. На жаль, зараз немає можливості дивитися варіанти відповіді чи успішність відповідей на окреме запитання. Не можна склавити отут з тестами і анкети. Там, де база запитань, не можна перевіряти в тому віконці те, що ми тут бачимо. Це тільки можна там, де тести, анкети, проходження, статистики. Крім того, є ще така можливість дивитися по конкретно студентові, який здає, на які питання в тесті він відповідав, які він не відповідав і так далі. Одним словом, є певні інструменти аналізу якості підготовки студентів і одночасно аналізу якості тесту. Ті рівняння є, ті величини є взаємопов'язані. Ще раз кажу, калібрувати треба тест. Не можна вибирати тест з ідеально написаного підручника з дуже високим рівнем підготовки, взяти той самий англомовний ГРЕ, перекласти на українську мову і чекати, що наші студенти дадуть відповідь. Ми їх тільки дезорієнтуємо, демотивізуємо, вони будуть в апатії ходити і перестануть нас відвідувати файл. З іншого боку, грамотно складений тест, він мотивує студента. І ще що мотивує студента, я хочу підкреслити. Участь в розумних межах, участь студентів в вдосконаленні тестової бази. Якраз на етапі апробації, якщо студент вміє користуватися форумом, а вони вміють краще, ніж вміють користуватися форумом, він може вас повідомляти про те, що на мою думку в такому-то запитанні щось не так. І це студентів дуже мотивує, по-перше, частіше користуватися тестами, по-друге, літературу читати, бо студент не візьме на себе сміливості, тому що йому так захотілося своєму викладачу написати зауваження. Він обов'язково постарається зробити це обґрунтовуючи. Так що це великий мотивізуючий вплив. Так от, категорії запитань, це я вже так ще раз, я вже про це встиг сказати, треба дуже акуратно розбивати запитання на категорії. Це перше, що мені здається. Треба дуже акуратно дивитися на ці пункти, що стосуються публікувати, не публікувати. Чому б не публікувати? Я за те, щоб публікувати їх, і то зразу після проходження тесту. Якщо в вашому тесті від 10 до 20 запитань, то студент вже буде мати принаймні певне враження, чи він цей матеріал добре чи недобре знає по кількості балів, які він отримав. Нащо закривати інформацію аж на стіні? Далі, ну, відгук — це трошки трудоємка річ, це важко робити для кожного тесту. І запитання випадково. Це не мій тест, я вибираю випадково. Це. Добре. Що стосується випадковості, тут теж треба думати. Бо там, по тому, як ви підбираєте базу запитань, завжди будь-яка машина по вибору тих випадкових чисел залишає ймовірність, що у вас є два запитання абсолютно однакові за змістом, з різними варіантами, і воно вам, машина вам видасть ті два запитання. Що це говорить? Це означає, що коли ви пишете базу запитань, треба старатися не давати абсолютно однотипних запитань, бо така ймовірність є. І не дай Боже, вона проскочить на якомусь екзаменаційному тесті, якщо йдеться про. По-друге, що треба, знову ж таки, коли ви даєте тести, давати тести з набором запитань в межах певних категорій. Там ця можливість теж закладена. Ну і тепер на кінець. Є отакий сайт тест світосвіт. О, я його не рекламую. Це є якийсь незалежний ні від кого, не державний сайт. В них, ймовірно, там, я вчора на ньому зареєструвався, бо в них є така цікава статистика. В них є відкриті тести незалежного оцінювання попередніх років. В конкретно такому вигляді, як вони давалися на пробне оцінювання і так далі, тому подібне речі. Я думаю, що активно користуються цим інструментом абітурієнти. Для цієї діаграмки, яку ми бачимо на екрані,
Додаткова інформація була така, що це за результатами 275 округлимо тисяч проходжень цих тестів. Звідси можна бачити, що чим студенти цікавляться найбільше. Ну, історія, я не знаю, наскільки історія України відноситься до фахових дисциплін, нам до найвищого наукового. Економічно. Відноситься, так? Ну, то, слава Богу, дуже добре. Мене оце турбує. Математика і фізика, це мене трошки турбує. Фізика. Це мене трошки турбує, чесно. Хотілося б якось більше працювати з абітурієнтами вже зараз, щоб вони більше реєструвалися, а чим більше вони будуть мати інтерес, тим більше вони будуть використовувати, в тому числі, такі машини. Ходити до нас на підготовчі курси, платити гроші, або реєструватися на тому курсі, який ми зараз готуємо, і тренуватися, здавати знову ж таки питання зовнішнього зв'язку. Але я, закінчуючи свою доповідь, підсумовувати, мені ніби так і нема чого, хотів би закликати проводити такі семінари, приходити на них, в крайньому випадку брати участь через інтернет, бо, як бачите, це можна робити, навіть досить ефективно. І обмінюватися досвідом. Це дисципліна, безпека рухом залізничного парку. Оце мене здивувало. Це хтось, очевидно, вирішив так пожартувати і всунув чисто свій, чисто свою дисципліну фахову. Всі решта дисциплін так, як вони на зовнішні залежні від цього. Дякую, прошу запитання. Дякую, прошу запитання задавати. У мене є чисто практичне запитання, думаю, воно цікавить багатьох. Ви говорили про систему тестування. Беремо будь-який предмет, чи це фізика, чи математика, чи економіка, якась економічна дисципліна. Яка повинна бути кількість питань? Чи от десь є в теорії тестів, ви тим бачите, більш займаєшся. Яка повинна бути загальна кількість питань, з, ну, то яка повинна бути база питань? 500, 200, 1000, мільйон, добуваючи. І яка повинна бути кількість питань для проведення якісної оцінки знань? Це два питання. Ну, тут дякую. 115. Я тут зараз буду говорити не відповідь від себе. Я, користуючись термінологією, яка вживалася ретвітно, те, що говорив з цього приводу Олег Саверич. Там дійсно були певні оцінки, порівнювалися ефективності різних курсів. Чим більше, тим краще, за умови, що питання збалансовані. Бо якщо ви робите дуже багато питань по одному розділу, ви погіршуєте якісь тести. Але для наших умов, якщо тестова база для дисципліни містить більше 200 питань, це добра тестова база. Якщо вона містить від 100 до 200, це нормальна робота, можна нею працювати, але треба покращувати. А в ідеалі краще більше 1000 питань. Ну, тоді не треба лякатися. Тисячі на що? На курс? Тоді на курс чи на розділ? Наступне питання, Юрій Любович. Наступне питання чисто практичне. Є дисципліна, яка має один кредит. 54 години. І дисципліна, яка має 6 кредитів. І туди треба мільйон, тисячу питань, і туди треба тисячу. Може з цим якось зв'язати? Я це вже чисто до наших практичних застосувань. Як ми маємо це в себе робити? Абсолютно праві. Але коли кафедра дає висновок про придатність дистанційного курсу до використання, вона якраз це оцінює. Я не можу, як фахівець в фізиці, оцінювати питання з економіки, з тої точки зору, чи вони придатні для тестового використання, чи не придатні. Але будь-яка. Тут дійсно можна, використовуючи ці методики, оцінити. Якщо відповіді на ці тестові, тільки апробація, відповіді на ці тестові завдання дають більше 80% входжень, значить щось в тих тестових завданнях не так. Або їх замало, або не запрості. Якщо менше 40 дають правильні відповіді, або їх замало, або, ну, тобто вони не покривають матеріалу відповідним чином. Може погано вчили, якщо або, не відповіді? Погана робота. Може погано робити? Може і погана робота. На цього питання ми не думаємо. Ні, ну так чого? Я доповню тільки те, що я виступав на науково-методичній раді. З моєї точки зору, оптимально 200 питань на модуль, тобто вже незалежно який предмет, а модуль 200 питань, допустимо 100 питань на модуль. Тобто можна починати тестування, коли є 100 питань на модуль. Добре, вже коли 200 питань, це вже хороший, як казати, випадок. Починати на модуль. З них 200, скільки до себе на тестування йде? Всі 200? Ні, це база. А в білеті від 10 до 20 питань. Від 10 до 20. Там були приклади 115. Ну це трошки інший підхід до тестування. А в цілому оптимально від 10 до 20, в залежності від часу, в залежності від складності питання. На одне питання менше хвилини розгляду. Тому що це є тестові питання, там не треба щось. Ну, в залежності від складності. Якщо питання відкрите, ясно, що треба більше давати, бо там треба набрати відповідь. А в цілому менше хвилини. Десь приблизно 45 секунд на одне питання треба давати. От так мій досвід використання
дає такі цифри. Не так просто. Як? Що обмежити? Прошу питання. А тут я просто думав то саме, що Пан Федорович. А ймовірність того, що вони вгадують, вона існує? От, а от 60% успішності, це якраз враховує. Це вгадування. 60% – це нижня трійка. Я тут доповню в даному вгадування. Ми, якраз звертаючись до Word, декілька викладачів я попросив, щоб вони раді цікавості понатискали клавіші закритими очима. 60% набрали. Мінімальний прохідний бал. Тобто не варто вчитися, виходить. А от якщо далі говорити, то варто читати. Ні, ну, можна або ускладнювати питання. Можна здаватися саме можна. Ну, я скажу так, що при 10 питаннях, статистика, це легко рахується, 10 питань, в кожному питанні 5 варіантів відповіді, з них одна правильна, найпростіша модель. 10 питань в білеті, вгадується 2, по статистиці. Тобто 124 – це 2 питання. Ні, верхні тести – це прекрасно. Це два вгадується, це ноль. Це ноль. Це оцінка ноль. Вже якщо третя правильна, це вже є знання. Це не ноль, це сто. Ну, в вашому сто, так, але в цілому, якщо оцінка, це нульові знання. Тобто я закриваю очі, я два питання вгадав з десяти. Це я нічого не знаю, я навіть не читав питання. Тобто це є 60% бал. Це перша трійка, це нижня трійка, все. Нижче нема змісту розглядати, бо тому що є процент вгадування. Є інші статистики, якщо питання складніше, наприклад, дві правильні відповіді, там інша статистика, інша ймовірність. Але все одно виходиться десь на 60%. Йде мова, що 60% це нижній прохідний позитивний бал. Тому що є процент вгадування. І це треба знати і розуміти, що студент радіє, а я два питання з 10 дав правильно. Це є ноль, тому що це попадає в зону випадкових чисел, так, випадкового попадання. Прошу питання, хто має. Є з інтернету питання? З інтернету одне є побажання зібрати в чат усі питання, які були задані тут, бо їм не чути. На другий раз у нас, може, будуть радіомікрофони. Ми будемо мати краще мікрофони, а на наступний раз ми будемо це краще організовувати. Прошу питання. Всі ми прийшли до електронних тестів через паперові тести. А паперовий тест враховує різні складності, так? Там є різні рівні складності. Частина на один бал, частина на два і так далі. На 5 балів тут якось передбачено це чи ні, щоб можна було набрати в тест там 5 питань по одному балу, 5 питань по 2 бали і так далі. І вже в сумі набирати 60%. Але це треба організовувати різними тестами. Тобто база даних питань є. В межах одного білета це неможливо зробити. Але якщо ви хочете по рівнях, тобто є на тройку. Всі здали, хто здав на 3, хоче на 4, сідає, здає наступний тест на 4. Тобто організувати це можна, але тільки... А такої трудності не більшої трудності. Це можна формування, по-перше, база питань треба розкатегоризувати. Тобто база питань є категорія на 3, категорія на 4, категорія на 5. І з них формувати білети для тестів. Так можна. І перемішувати чи давати якісь інші варіанти, система не дозволяє. Ну і якщо говорити про моделі побудови тестових систем, їх настільки багато, є настільки складні, настільки заплутані, що ми втратимо саму ідею, поки почнемо займатися цими складними моделями. Можна на простій системі добре реалізувати хороші засоби. Пишуть в залі, що вас не чути. В кінці кінців є оця можливість зробити готовий тест, де не випадковим чином вибирати відповідь, я зрадимо одразу на тому. Якщо випадковим чином, тоді треба їх краще вибирати для самопідготовки, не для оцінювання, або для оцінювання з однорідною кількістю балів. Бо в тесті ви вибираєте, скільки балів давати за яке питання. Але яке питання буде даватися, ви не вибираєте. Це випадковий тест. Є ще запитання? Прошу. Є в тьюторі, просто можливо, я не знаю, чи є в тьюторі можливість, щоб студент сам бачив, на яке запитання він дав неправильну відповідь? Так має бути. Якщо ви зробите... Ні, це якщо ви зробите тести по одному питанню, тоді він зразу буде бачити результат. Ви стверджували, що ви так ніби стимулюєте студентів, так, щоб вони перевіряли ті тести, допомагали їх коректувати, але відповідно такої не бачу можливості, тому що зазвичай тест містить 20 запитань, і він, коли проходить 20, він не бачить. Це вже тільки можу я, як
інструктор курсу зайти, разом з ним сісти і подивитися, на які запитання він відповів правильно, неправильно, і тоді вже там коректувати ті запитання. Складання тестів – це річ складна. І тут дуже часто трапляється, ваше яке завдання? Ви завжди знаєте правильну відповідь, але треба придумати ще мінімум три неправильні. От коли ви придумаєте неправильну відповідь, вас може, мозок дає збій, що він не для цього вас запрограмований. І готовні давати правильні відповіді. От коли ви даєте формулювання, то це студент вже може оцінити, правдоподібне це формулювання чи неправдоподібне. Деякі чесні студенти допомагають оцінити, чи добре поставлене питання. Інколи помилки трапляються в самому формулюванні. Це теж буває. То от про це, власне, я й говорю. Перевіряти правильність повинні фахівці. Це мені є, може, питання не так до доповідача, як може, до всієї аудиторії. Я хотів би почути думку як член цієї робочої групи. Як ви вважаєте, всі от присутні тут, чи повинен студент мати змогу знайомитися з всіма питаннями тесту, там 1000, 2200, до тестування, тобто під час навчання? Хочу думку почути всі. Зараз ви кажете, що так, а більшість каже, що ні. Що то за? Без варіантів, так. Ні, з питаннями однозначно. Як? Питаннями, які так. Він не буде знати, що він має знати. А за що він має відповідати, зрештою? Ну, як? Залежності, моя думка така, що в залежності від кількості питань в базі. Якщо їх мало, студенти її пробивають і вони здають формально тести, не вникаючи в питання. Якщо їх багато і правильно побудовані, ніякої шкоди для результату не дає. У мене є варіант відповідь на це, якщо дозволити. Хоча я теж член тої робочої групи. Програмні питання вони повинні знати, але давати їм точні формулювання відповідей не обов'язково. Просто тести повинні бути складені так, щоб вони відповідали програмним питанням. Правильно. Питання, які виносяться на тест. Тому, що якщо ви даєте їм в електронній формі питання, вони куплять в когось правильні відповіді, посадять, заплатять комусь. Самі не будуть це робити. Вони будуть мати паралельно на другому екрані систему, де вони будуть знаходити. Ми будемо це говорити, коли буде робоча група. Це треба до є питання, можливо, хтось відповість на питання, яке є останнє. Будь ласка, стійте перед веб-камерою, щоб вас було видно. Яким чином здійснюється вчасне коефіцієнт дистанційного навчання? Коефіцієнт. Використання. Якщо, наприклад, в групі 10 чоловік, в іншому курсі 40. Ну, на це я не можу відповісти, як людина, яка не має відношення. Я тільки за цікавість спостерігаю за тим, як нараховуються коефіцієнти, то може я передам слово Олегу Сергійовичу. Ну, звичайно, що на коефіцієнт оцінки курсу, на коефіцієнт оцінки якості чи наповнення курсу впливає і кількість студентів, які там записані. Звичайно, що де більше студентів, там буде вища оцінка, але там і більше навантаження на курс, там і більше роботи з тим курсом. Оцінюються такі речі, як активність студентів, тобто скільки раз вони здавали тест, скільки питань задавали, обмінювались через внутрішню пошту чи форум, скільки здач було взагалі цього тесту. Хоча я скажу, що оця фактор кількості студентів мало впливає, впливає їхня активність. Тобто більше обраховується, наскільки вели себе активно студенти. Просто сам факт запису на курс – це, будемо казати, якась частина тільки нарахувань тих балів. В цілому ми рухаємося до того, що коефіцієнт обчислення оцих параметрів курсу він ще ускладниться одним параметром, який називається якість курсу. Якість, де буде враховуватися анкетування студентів, де буде враховуватись сертифікованість викладача і сертифікованість курсу. Тобто, знову ж таки, оцей фактор, що малі групи, великі групи, ще буде менше мати вплив. Але з другої сторони, ми нікуди не дінемося, там, де 20 чи 40 студентів, там і більша якість курсу, там і більше навантаження на курс. Так що воно повинно якось враховуватись у формуванні оцінки. Але воно не настільки критичне, кількість студентів. Більше враховується активність, а з другої сторони, це розвинутість і розгалуженість курсу, наскільки використовуються його можливості. Я вам скажу, що на даний час можливості системи iTutor в тій версії, яка в нас є, ми використовуємо, ну, по моїй оцінках, навіть на 40% її можливостей ми не використовуємо. Тобто там є ресурс ще для використання інструментів і різних типів функцій, які там покладені, додаємо нові модулі, які будуть також використовувати.
раніше коментар, але він не хоче озвучувати через мікрофон. Тобто, що він написав, він не озвучить. Такий сильний коментар, дякую. Ну, вже буквально на десь протягом місяця ми відлагодимо систему оцінки курсу студенту, який закінчив його. Ця система пройде тестування, випробування, апробацію. Я думаю, що ми з вересня введемо оцю оцінку як складову оцінки курсу, яку ми зараз публікуємо. Тобто буде ще крім того відгук студента. Це буде нейтральна анкета, не провокуюча анкета, об'єктивна, і буде вона студенту доступна тільки після закінчення курсу. А яка складовість загальної оцінки від коефіцієнту курсу буде оця частина швидкішого? По моїх прикидках, це буде 30% оця якісна складова. 20% анкета студента, 5% сертифікованість викладача, 5% сертифікованість курсу. Разом 30. Це буде якісний показник на те, що ми плануємо. Ну, будуть інші, але вони будуть пізніше вводити ще фактори. На даний час планую 5 плюс 5 плюс 20. Від тих 100%. Скажіть, будь ласка, якою методикою чи принципом ви керуєтесь, коли створюєте неправильні відповіді? Ну, ми ж не в перший мільйон граємо, розумієте? Звичайно. Ці відповіді, по-перше, мають бути правдоподібні. Не абсурдними, так. По-друге, вони мають бути не меншої довжини і не набагато більшої довжини, ніж правильна відповідь. Це два. Ну і по-третє, ці відповіді, ну це не обов'язковий критерій, але ці відповіді можуть бути правильними для інших запитань. Це важливо. Я, наприклад, ну, вона може бути просто неповною, не то, що неправильно, а просто неповною. Це вже несправедливо. Ні. Кожна відповідь повинна однозначно бути. Кожне запитання має мати однозначну відповідність. Є вагові питання, де питається, де точніше. Так? Якщо вагові питання, то там це враховується. Але якщо відповідь неправильна, вона повинна бути неправильна. Але вона може бути правильною для іншого. Я просто беру, випусую правильні фрази з конспекта, тільки по іншому питанню. Студенту щось знайоме, вроді речення правильне, він десь його бачив, але якщо він не розуміє, про що йде мова. Тобто мають бути правильні відповіді, але на інші питання, правильні фрази з конспекту. То тоді він втрачається процес згадування, розумієш? Проте він і правий з моєї сторони. Він залишається, якщо відповідь чеснова. Так. Тобто відсотки залишається, але дуже мізерно. Ну, є розрахункові задачі, там можна вгадувати. Він певний, що правильно дав відповідь. У мене одне питання. Власне? Мене цікаве таке питання, Юрій Юрійович. От аналіз студентів, які останні роки приходять до нас, на абітурієнти, які до нас вчитися, показує, що більшість з них є таких, які таке відчуття, що вони в школі не вчилися. Тобто, щоб його навчити, що таке синус х, треба затрачати ще море часу, щоб навчити додавати дроби. Також того часу другоцінного, де ми вже повинні інтеграли вчити. Чим ви то пояснюєте? Чи нема тут впливу одночасно і того, що в нас така система оцінювання, тестування, яка зараз, можливо, вона недосконала ще, і це той результат звідти? Відміють, але результати будуть іншими. Тут іде в іншому. Просто методика навчання, я навмисно вийшов звідти. Методика навчання в середній школі дуже сильно не відповідає здатностям і інтересам учнів, які туди приходять. Нам приходиться якось компенсувати за рахунок свого часу і своїх сил цю невідповідність. Але повірте мені, ми теж не добуваємо свого розуміння. Після вас потім ще ми вчимо, що таке синус, після нас потім ще вчать на спецкурсах, що таке синус. Можна на п'ятому курсі, коли вони виходять їм те питання задати, і получать ті самі нулі. Синус на курсі з боку С коротко. Тут, між іншим, мотиваційний вплив може мати оця система внутрішнього контролю. От якщо є між курсом і курсом вхідний контроль, між кожним, оце, принаймні, на третьому курсі до студента виникає якась думка, що все-таки треба було вчити той курс. І в нього тоді виникає ідея, а чи не перечитати мені ще раз дистанційний курс і не знайти мені ті відповіді на ті брані? І кажіть такого студента, в якого виникає така ідея. Питання не в тому. Питання в тому, що треба створювати таке середовище, щоб воно сполукало. От і все. Можна запитати? Будь ласка,
Ви сказали, що оцінка студентам, ви будете умовно і 20% давати на цю оцінку, оцінюючи результати навчання. А от що одне говорять товариші про те, що студенти інколи на п'ятому курсі думають, що таке синус. А вони дають оцінку вашого курсу фізики, я не знаю, там якої. А ви 20%, чи це буде справедливим, а ви йому 20% дасте. На оцінці 20% складової оцінки курсу і роботи викладача. Студент дає відгук. Він не оцінює курс, наскільки він оцінює деякі сторони, наскільки йому було зручно, наскільки йому було зрозуміло, наскільки він відчув. То він так і відповість, наскільки йому було. Мабуть, мало на увазі, що це треба робити не після закінчення університету, а може після закінчення курсу. Це після закінчення курсу. Ні, це правильно. Ви розумієте, якщо студент не вчився, або вчився отак, він напише, то він і напише, а ви скажете, викладач не навчав, або навчав погано. Це зворотній бік демократії. Ми не можемо собі дозволити не брати таких студентів. Ну, то ми не можемо робити, розуміючи, свідомо це приймати, коли розуміємо, що він всім досконалити. Питання 20% чи не 20% – це питання дискусійне, але наявність такого засобу оцінювання курсу це в світі треба, але загально визнана і використовується. Ні, ми про світ не говоримо, говоримо про Україну. А можливо, брати в такому разі якусь частку лише відповідей. Ті відповіді, це буде після іспиту, я так розумію, правда? Так, частка буде ті четвірки, от чотири, і вище, але до трійки, до четвірки не брати. Я знаю, що крайні ми будемо відсікати. Методи обробки, так, тобто всі плюси або всі мінуси будуть відсікатися. Це однозначно. Це будуть тільки відповіді, де студент щось думав і щось ставив. Ну, грубо кажучи, формально, наскільки це можна формально відсікти крайні викиди. Так? Викиди. Не може бути, щоб викладача всього було 4, а дві анкети – нулі. Так? Значить, явно ті два нуля треба відкинути. Ну, тобто, це є статистична обробка результатів. То явно, що ми викиди ми відкидаємо, ми їх не будемо враховувати чи усередньо. Коротше, щоб завоювати студентів, не треба ставити гарні оцінки, так все, що тут балакати? Ні, ну чекай, ну буде хідний тестовий контроль при навчанні спорідненої дисципліни, то тоді воно вже виявиться. Це теж також буде таке. Так, тут нічого не дасть. Але все-таки, ви знаєте, мені здається, що на науково-методичній раді мова йшла про те, що ми зараз мусимо до вересня, ну принаймні так, якщо я правильно зрозуміла, підготувати біля 600 тестів. Ви щойно сказали, скласти тест – це не просто. Це не просто. Тобто, очевидно, десь мало би бути якесь навчання викладачів. Чи по спеціальностях, чи по напрямках. Як складати ці тести. І мало б бути, хоч би якийсь би бути контроль якості цих тестів. Я так думаю. У вашій дисципліні… Як складати тести, ми ще 2 роки проводили семінар по тому питанню. Ні. І готові проводити знову. Нема питань. Раз. Друге, проконтролювати якість тестів, скільки їх не контролюємо, все одно будуть помилки. Найкращим способом контролю – це є апробація на студента. Це однозначно. Тобто їх можна читати, вичитувати, але треба провести апробацію в межах рішення засідання кафедри достатньо. Не треба сертифікацію проходити. Рішення засідання кафедри і їх використати для модульного контролю хоча б. І ви побачите, скільки там ще буде слабих місць, бо їх можна обробити потім статистику, подивитися, які питання взагалі студенти не можуть зорієнтуватися, які дуже легко їм даються, тобто збалансувати. Але це є апробація, і нікуди ми не дінемося, і це є семестр для того, щоб це зробити, і розробити, і апробувати, щоб вийти вже на наступний рік з сертифікацією цих баз питань, цих тестів. І починати, я ж кажу, приймати тести треба на модуль мінімум 100, вже добре, коли 200. 200 і більше – це вже добре. Добра база питань. 100 можна починати. Менше 100 тест втрачає свій ефект. Тобто там зовсім другі механізми починають працювати. Якщо дозволите, я доповню. Якраз з того приводу, власне, була створена та робоча група, яка практично в повному складі є тут. І будуть розроблені, як видно, з пункту 5, це з пункту 4, методичні рекомендації по запровадженню. Це раз. По-друге, як видно, з пункту 5 має бути проведено науково-методичні семінари, вебінари. Ми тут будемо збиратися обговорювати. І в кінці кінців є методичний семінар кафедри. Отже, треба зараз форс-мажор переписати графіки роботи метод семінарів і більше часу приділяти якраз цих питань.
Є ще запитання, є побажання, є відповіді, є доповіді, виступи, підсумки. Хто хоче виступити, прошу. Я прошу. Але тоді вже стане. Ні, я хотів би якраз вже тільки для залу. Я хотів чисто таке робоче питання для нас всіх, бо ми тут зібралися. Я думаю, що з реакції залу всі побачили, що зацікавило тих, які тут. Тому що коли була остання доповідь, задавали питання, всі це було якесь жваве обговорення. Тому в мене таке просто побажання на майбутнє. Я знаю досвід ХПІ. ХПІ це є, будемо говорити так, передовий вуз, який перший почав в Україні запроваджувати дистанційне навчання. І професор Кухаренко це людина, яка починаючи з асистента на дистанційній освіті в Україні стала професором. І я би вважав, що на таких семінарах тут досвід ХПІ це добре, але ми повинні розглядати свої проблеми, як це в себе вирішувати, щоб ми могли на якомусь рівні досягти рівня Харківського політехнічного інституту по деяких питаннях, бо там є також, я противник багатьох їхніх підходів до дистанційної освіти, бо я знаю давно. Дуже була доповідь цікава пана Олега Назаревича, але вона була цікава для спеціалістів. Вона була цікава для спеціалістів. Для людей, які сидять тут в залі, ну ми свої, я тому не хочу говорити це може для інтернету. Для людей, які сидять в залі, може було б цікавіше розказати, що таке презентація, як вона готується, окремо доповідь зробити. Що таке, наприклад, Твіттер, для чого він використовується, як його можна використати в навчальному процесі. Бо ви назвали просто інструменти, які є тут, які є в ХПІ. Це добре, можна зібрати окремо спеціалістів інституту дистанційного навчання і тим зайнятися. Проводити треба семінари по якихось конкретних напрямках. От зараз у нас стоїть питання гостро. Питання тестування, розробки тестів. Ну, я вважаю, що тут ми разом з вами, разом з студентами повинні створити в університеті таке середовище, що студент буде зацікавлений вчитися. Ясно, що є багато скептичних поглядів, що студенти не хочуть. Ну, іде час до того, що вони, може, захочуть, побачать, що виробництво запрацює і потрібен буде інженер, вони будуть вчитися. Але багато, я так скажу прямо, як в своїй сім'ї, багато студентів не хочуть вчитися, бо є ще суб'єктивний фактор викладача. Є. От якраз розробка цієї системи тестової дозволить в деяких випадках відділити викладача від прийому підсумкових екзаменів, заліків і так далі. Викладач буде навчати. Для мене дуже цікаве, наприклад, я так і не почув відповіді, у мене дуже цікаве питання, я не знаю, як ми будемо його розв'язувати, скільки ж тих питань повинно бути? Чи 20, чи 30, чи 10, до чого їх, як їх прив'язати? Користь є з таких семінарів, але їх треба розбивати, ще раз кажу, на такі чисто вузькі семінари і доводити до відома людей, що сьогодні буде семінар по використанню такого інструменту в навчальному процесі. Такого. А такі семінари, вони є прекрасні для спеціалістів. Можна зібрати інститут, можна зібрати людей, які в тому щось більше розуміють, і для них ці речі розказувати, щоб вони могли розробляти стратегію розвитку університетського дистанційного навчання. Це в мене таке. Дякую. Ще хто хоче виступити? Та в мене є питання. Свої тести по дисциплінах я, певно, вводила 2,5 роки тому. Вони так там і є, знаходяться. Але вводила з робочого комп'ютера. Чи є зараз такі технології, щоб з домашнього вводити? Чи нема? Вони завжди були в нас. Ми ніколи не закривали, щоб можна було з інтернету, з будь-якого комп'ютера. Ваш курс доступний, ви маєте логін, пароль, заходите і працюєте, ніякої різниці, що з дому, що з роботи. Цілодобово працює. Мої санітарні норми не дозволяють вночі працювати. У мене діти сплять. Діло в тому, що інструменти курсу дозволяють не тільки набивати, там можна працювати студентами. Студенти, десь хтось готується, хтось самотестується, в когось виникають питання, він задає. Я хоча б раз на добу мушу заглянути, подивитись, чи мене ніхто там нічого не запитав. Воно дублює на електронну пошту. Якщо мені буде якесь запитання, на електронну пошту там приходить повідомлення, що у вас є там запитання від студентів. А там є форум, де можна внутрішній форум, є чат, де можна наживо поспілкуватися, є внутрішня електронна пошта. Там, я ще не всі перечислив, інструменти, які дозволяють налагодити діалог в будь-який час дня і ночі. Студент вночі вирішив повчитись, ви рано йому відповіли на це питання, його, яке виникло. Так що там використовувати тільки ті інструменти, вони нам полегшать, в принципі, життя питання консультації. Якоїсь допомоги, підказки. Це не можна на кафедрі, на кожній, я вважаю, ну, крім, можливо, ваші комп'ютерні, наші комп'ютерні факультети, мати постійного консультанта.
котрий володіє. Ні, так от, лаборантів на кафедрі готувати спеціально, котрі здатні допомогти викладачу все це. Я пишу курс. Я його готую. А от перекласти на мову машини, можливо, я не здатна. Ну, у нас йде весь час перепідготовка викладачів. Від кафедри ми просимо на кожний цикл одного представника. Ні, це само собою. І оцей представник має бути консультантом у вас. Далі, в нас є, якщо ви хочете отримати... Мова не про 700 гривень зарплати. Якщо ви хочете отримати консультацію, у нас є інструменти обміну інформацією як внутрі системи дистанційно, так і на форумі. Є електронна пошта. Питайте, є, ви знаєте адреси всіх фахівців, які там працюють, системні, методичні. Є зал лабораторії дистанційного навчання, які відповідають на всі питання. Не було таке, щоб питання залишалось відкритим. Ну, бувають питання, що я не можу знайти там якоїсь кнопочки, так? Ну, це треба на рівні кафедри питання розв'язувати. Має бути хтось краще знати і показувати ті речі. Ну, якщо якогось методичного характеру, чи може побажання, то ми всі питання враховуємо і вивчаємо. Ну, скажу, що на сервері дистанційного навчання є дистанційний курс, написаний вже, як зробити презентацію. Є дистанційний курс, як розмістити в електронному репозитарію свою публікацію. Тобто, хто має бажання, то не треба навіть шукати, зайти в той курс, вони відкриті. Зайти в той курс і переглянути ті рекомендації. Там є методичні матеріали розміщені. І таких курсів буде значно більше. От по результатах роботи комісії по розробці тестів ми зробимо також такий якийсь семінар, а потім тренінг, а потім і курс, який дозволить надати допомогу методичного характеру викладачу. Чи можна оці вебінари, семінари, що зараз проводяться, зараз в тому числі відео, розміщати десь в репозитарії? Воно так і робиться. Воно так і робиться. Так і робиться. Тільки не в репозитарії. Це файли великого обсягу, ми їх розміщаємо. Які ресурси? Це, скоріше всього... Юрій Іванович, я взяв на себе сміливість і розмістив деякі речі такі, що для, ну, скажімо, нарізки того, що треба, щоб 10 разів не повторювати. Люди питають, як створити модуль, як вже 2 роки Олег Саверович тут на семінарах пояснює це. І вже нам надоїло, ми просто вже записуємо відео, розміщуємо в Ютуб, його можна подивитися. Напишіть мені на електронну пошту, я вам дам списочок. Є Google пошук, набираєте моє прізвище і набираєте дистанційне. І знайдете посилання на Ютубі на мої виступи, які записані, і як складати тести в тому числі. Як я 2 роки розказував, 2 роки тому розказував, як писати тести. Ну, опустився в самий низ. Ми знаємо, от зараз багато викладачів пари мають, хтось не мав бажання. Ну, не всі прийшли. Так. Не всім це цікаво. Ну, але в кінці кінців їм стане цікаво. Так. І він знову прийде і буде задавати те саме. Ну, немає людина часу, вона в іншому корпусі. Зробили веб-трансляцію. Тобто архів відеозаписів, якийсь ще структурований. До Ютуб не будуть ходити Шкодзінський там. А чого? Все підписано тими іменами, хто виступає. Треба виступ Скоренького, набрали Скоренький, ТНТУ, вебінар чи щось, ви знайдете посилання на Ютуб. Це дуже легко робиться. І всі ролики, які ми записуються отут, вони всі там розміщаються. І вони вічно там. Ми не сильно їх рекламуємо, публікуємо. Я, наприклад, не люблю передивлятися свої виступи. Я навіть знаю, де. Не люблю, бо я хочу наживо то, що бачу. Тобто нам, викладачам, треба казати, зайдіть в Ютуб, знайдете там все. Ну, це... Чи все таки структуру? Є, ну, в блогах є, Назаревич дає в блогах ссылки. Ми не даємо на офіційних сайтах цих ссылок. Є посилання... Ну, не знаю, де там розміщали. Ну, де є десь розміщали. Ну, ролики, репортажів, я не бачу змісту офіційно десь їх виставляти. Але знайти на Ютубі пошук дуже потужний. Вони всі підписані по прізвищу і по закладу їх можна знайти. Все, що є на Ютубі, там все легко шукати. Дякую. Які ще були запитання? Два слова я хочу сказати. Хочете? Прошу. Ні, я звідси. Значить, ну, безперечно, що тестова система оцінювання знань – хороша штука. Тим більше, що весь світ старається користуватися нею, і зараз всі займаються тими тестами і так далі. Але я, як все-таки представник старшого покоління, з кимось скептично в деяких питаннях відношуся до чого. Чому, я поясню. Є такі дисципліни, де ніякий тестовий контроль не дасть можливості оцінити правильно тих знань. Наприклад, візьмемо ту ж фізику, чи математику, чи теоретичну механіку. Для того, щоб побачити, що людина знає, вона повинна вміти практично рішити задачу. А є такі задачі, щоб
її треба розв'язати півгодини мінімум, малювати малюнок, застосувати кілька розділів, так чи ні, всієї дисципліни, наприклад, в кінці. Це системний підхід до дисципліни, він мусить продемонструвати. Представимо собі ситуацію, як правило, люди творчої натури, вони здатні написати прекрасну систему рівнянь, все, а 2 плюс 3, в нього може вийти 6. Розумієте? В арифметиці часто може помилитися. І коли в мене є відповіді тільки числа, людина може прекрасно ту задачу розв'язувати, а число не те показало. Бо він десь там... Розумієте? І от тут ніякий тест не підкаже мені. Ну, якщо можна... значить, тут треба в вашому варіанті, ну, ви кажете, перевірка знань, лежить не тільки перевірка знань, а й процес навчання. Тобто, як він вирішує задачі, робить курсовий, це не є контроль знань, це є закріплення тих знань у вигляді практичної роботи, це є отримання навичок. Тобто це те, що додатковий. То як інструмент не так контролю, як більше навчання, але вже у вигляді самостійної роботи. Тобто тут питання, от, курсовий, задачі, контрольні, вони повинні бути, ніхто їх не заперечує, але це як інструмент навчання, а не як інструмент контролю. А вже, коли він закріпив, вирішує ці задачі, свої знання, ми можемо його перевірити вже більш експресним методом. Це не згідно, це для нього важливо, що він по тесту подивився, чи він вже щось знає, чи ще не знає. Все треба вчитися. Але от ці речі, рішення задач, написання рефератів, курсових, ніхто не заперечує його як інструменту навчання, чи той самий дипломний. Там є така стаття, якщо дипломний курсовий, це є його захист. Основний критерій оцінювання – це захист, там відбувається. А якщо це задачі, то задачі вони придумали не для перевірки знань, а для того, щоб їх закріпити або поглибити. А от перевіряти знання треба все-таки якимось інструментарієм, який має, ну, будемо казати, і зручнішу форму, і... Хоча я не заперечую, що кожен викладач має свою методику оцінки студента. От один хоче поговорити, а другий хоче подивитися, що він написав, а третій хоче просто подивитися відповіді на свої тестові питання, яким я довіряю, наприклад. Я знаю, що мої тестові питання виявляють досить непогано там, ну, при хорошому їхньому виконанні. І тести заперечувати як тести, як відмітювання знань, не можна. Треба боротися з поганими тестами. Хороші тести дають хороший результат, і воно буде казати відображати реальну картину. А як навчити, щоб він їх здав тести? Це є контрольні, це є задачі, це є курсові, то є, і будемо казати, інші види роботи, які треба знову ж таки освоїти. Це веб-2.0, це колективне проєктування, колективне написання документів, колективне написання статей, визначень. То, що колись називалося реферат, воно має бути публічним і загальнодоступним. Тоді, коли, ну, тоді оця публічність, вона дисциплінує як студента, так і викладача. Бо якщо я скажу, напишіть реферат, він мені принесе його через 15 хвилин. Ну він його не читав, і я його читати не можу. Розумієте? І той ефект того реферату, якщо це було колись, щоб написати реферат, треба було вечір посидіти в читальному залі, щоб написати. Значить, треба було подивитись книжки. Зараз це вже техніка дозволяє робити так, що не читаючи. Але публічність написання реферату, наприклад, на Вікісерві університету, дисциплінує як одну сторону, так і другу. І там кожен переживає за якість. І, в принципі, студент несе відповідальність, бо всі читають, підписано його іменем, що він написав. Ну, і там є перевірка на плагіат, дуже легко перевіряється. Тобто інструменти зараз пошуку в інтернеті – це 30 секунд, щоб сказати, звідки він це взяв. Є ще запитання? Виступи, побажання? Ну, дякую тоді за участь. Запрошуємо на наступні семінари.